Продається двохкімнатна квартира в центрі міста. Простора та затишна квартира в цегляному будинку з індивідуальним опаленням. Ідеальний варіант для комфортного життя. Основні переваги: зручне планування, суміжні кімнати, оптимальне використання простору, індивідуальне опалення, економія на комунальних послугах та комфорт у будь-яку пору року. Поруч 5-та школа, магазини, зручна транспортна розв'язка. Детальніше за телефоном.